Ganze Kacke ist ein richtig fest. Reiškia lipa atsinuoti. Šuo? Da. Так, головне не протикати, коли батарка сяде підміняти. Пам'яті не вистачає. Ай! Але дубів, я такі жалоді старові, що просто торба. Я думаю туди. Здорова, рів виведе нас до річки. Не прогадав. Дуже ліс стає такий. Напряжний. Ніколи ще тут не був. Тут можуть і кабани бути, вчати, бо купа жолоді. Цікаво, що ми сьогодні побачимо кабанів. Недавно бачив, як через лівницю козуля переходила. Ніколи би не повірив, що у нас і козулі такі, що через річку переходять на Івано-Франківщині. Я бачив просвіт якийсь. Так я гасенько чую. Келя, і мене з'їде. Я ще з'їде. Їдемо десь далі, але там далі скали. Що там далі? Скали. Там ми ж були на оглядовій.